І знову наші бійці вирушають у зону проведення антитерористичної операції. Цього разу захищати батьківщину поїхали 30 силовиків із спецбатальйону міліції. Спецпризначенці протягом місяця нестимуть службу у зоні АТО. Хлопці вже не раз були там, захищаючи кордони рідної держави. Чого хвилюватися? Нормально, колектив хороший, настрой бойовий. Волнень, ніяких волнень нету. Командир роти Олег Мудрий розповів, що усіх бійці добре підготовлені, а тому у зоні АТО міліціонери діятимуть оперативно і злагоджено. У нас йде постійно процес підготовки, в незалежності того, куди ми конкретно їдемо. Просто як спеціалізація, да, ми готуємося дополнительно, але підрозділення постійно в бойовій готовності, в незалежності, будемо ми виїжджати чи не будемо. Традиційно провести вояків приїхав і заступник начальника УМВС України у Миколаївській області Валерій Коба. Він підкреслив, що головним завданням кожного із них є повернутися додому живими та неушкодженими. Розповів і про головні завдання. Побажання, як завжди, з честю виконати свій обов'язок і повернутися додому живими. А виконувати будуть обов'язки по охороні громадського порядку в зоні проведення антитерористичної операції та здійснювати пропускний режим на одному з блокпостів в зоні проведення антитерористичної операції. Єлизавета Сікварова, Максим Симоненко, телевізійні новини, Миколаївщина.